Міській владі немає діла до бездомних тварин. Розглядати це питання на сесії депутати відмовились. А от на обласній на безпритульних чотирилапих запланували витратити 35 мільйонів гривень. Щоправда, протягом 5 років. І леву частку цієї суми збираються пошукати на місцях та у приватних інвесторів. Поки розробляють програми, тим часом тільки у Дніпропетровську кількість бездомних собак перетнула 60 тисяч. Проблема безпритульних тварин зростає у геометричній прогресії. Люди втомились від бездіяльності влади і взялись вирішувати питання самотужки. Нещодавно на житломасиві Парус масово потруїли собак. Постраждали здебільшого приручені. Травили мою любимую собаку, которой 8 лет. 7-8 где-то так. Вона стерилізована. Никого не трогала. Вообще никого не трогала. Да вообще у меня тут 4 собачки, которые за моих 10 лет ни одна собака никого здесь не укусила. Є з цього приводу й інші думки. Собаки, кажуть на тому ж Парусі, не завжди привітні. Я сделала 10 уколов. Просто так шла на работу, она мне за ногу хапанула. Так что теперь? А зачем? Я проти травлення, ну так же теж нельзя. Досі про проблему безпритульних собак багато говорили, але мало чим допомагали. Нарешті, кажуть представники організації захисту тварин, до влади таки достукались. Гроші виділили, тепер думають, як їх краще витратити. Експерти схиляються у бік стерилізації тварин. Ми пропонуємо програму стерилізації для домашніх животних. Проблема іменно в передержці після стерилізації, тому ми хочемо в майбутньому стерилізаційний центр, щоб був построєний, тому що стерилізувати животне можна, але передержати його потім 10 днів не у всіх є можливість. Поки про будівництво центру лише розмовляють, зведення ж притулку не розглядають взагалі. Бо проект цей дуже затратний, але неефективний. Прихистити зможуть максимум 500 тварин. Їх же у Дніпропетровську понад 60 тисяч. І цифра ця щодня зростає. Анастасія Невірна, Ольга Овсієнко, Павло Загорнян. Деталі.